В двох під'їздах гуртожитку налічується понад 300 квартир. Раніше жителі платили за електроенергію в місцевий ЖЕК. Але через постійні затримки із перерахунком коштів комунальниками до «Миколаївобленерго» останні відмовились від такої схеми співпраці і запропонували жителям розраховуватися напряму. Для цього необхідно лише написати заяву, після чого встановлюється індивідуальний лічильник окремо для кожної квартири. Счетчики ставлять час виборочно, хто заключив договір з обленерго. Тобто заключило, ну я не знаю, що вам можу сказати, навіть процентів, може 40, якщо заключило. Жителі стверджують, що обленерго, аби прискорити процес укладання договорів, декілька днів поспіль переривало живлення гуртожитку електрикою. Два дні без світла сиділи. Просто принудительно. У меня двое детей, голодные были, ну, как бы, вот такая ситуация странная была. Да, написал заявление, вчера документы всех как бы послали, весь полдома побежало, сделали эти документы, сегодня уже устанавливаю счетчики. Ті, хто відмовився від укладання договорів з обленерго, кажуть, мають на це причини. Адже підготовку до встановлення нових лічильників енергетики розпочали ще декілька років тому. Та за словами жителів гуртожитку, так на 100% роботи і не закінчили. Тобто після заключення договору ми фактично будемо нести відповідальність за ці всі недоділки. І вони вже після заключення договору мають вполне законне основання обезпечити кожну кімнату. Вообще, я считаю, что должен прийти, проверить каждую розетку, каждую лампочку, каждую... Ну, все должны мне проверить, потому что я не собираюсь платить большие штрафы. Представники обленерго комментують процес заміни лічильників неохоче. А что будет с теми, кто не поднес документы? Пока еще тоже у меня информации такой нет. Ну, пока еще никого не отключали. Через відключення світла група жителів гуртожитку звернулася із заявою до прокуратури, яка й має дати правову оцінку ситуації. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.